що, ми з вами знову на риболовлі, знову на цікавій водоймі. Наразі у нас весна, має клювати активно окунь, тому ми сьогодні за ним і приїхали. І приїхав я не сам, зі мною Вовчик, вже маслає. От, ну що, плануємо ловити цілий день, очікуємо на якийсь ранковий вихід риби, снасті в нас такі лайтові або ультралайтові, приманки теж 2-3 дюйма, тому сьогодні будемо ловити на гуму, на всяких черв'ячків, рибок, всяку іншу дрібноту і креатуру, тому, друзі, погнали ловити. Поки в нас ранок і щось можна спіймати за рахунок ранкового виходу. Так, хтось вчепився, але підсів. Може навіть щука. Думаєш? Все зрізала? Ні? Сход. Ех. Ну, трошки. Трошки підмотаю, але бачиш, що відбулося. Я зробив довгу паузу, воно щось там княпнуло трошки. Я подумав, що це ракуха. Я ще трошки так піддрочив кінчиком і потім почав підривати приманку, і воно... А потім почався екшн. Да, і воно сіло. Тобто на супер активній проводці не бере, але приємно, що добрала риба. Це гарно. Опа. Зачепчик. Я думав, що клювака. І недалеко підсіла. На брові. Ось отут, під берегом. Що сьогодні бачиш, Вовчик? Ранок такий. Вітерний, по-перше. По-друге, ну, Вовчик встиг одну рибку нормально залікову спіймати, а я спіймав у клію і ще спіймав плотву. І вже другий сход якоїсь нормальної риби. А чому нема, друзі? Все, що було перед цим, тому що замерзла зранку камера, і я відігрівав її, заряджав, бо вона не запускалась. GoPro — це дуже крута контора, робить дуже круті гаджети, але... Але є нюанси. Але є нюанси, да, такі неприємні, коли потрібно працювати, вона не працює. Тому дуже часто клювання не в кадрі та все таке інше. Отут, от в цих зацепчиках воно і сіло. Отут. Ну, да, на брові. От я на цій брові опені здумкую. Бачили знову, друзі, але це був вже окунь. Сход. Треба, певно, що зменшити вагу. Я зараз ловлю на 4 грама. І... Ні, хвіст на місці. І рибка якось 4 грама не добирає. Погано сідає. Так, друзі. Ну, все ж таки я вирішив, що треба зменшити вагу, тому що, ну, нема паузи. Зараз така дуже рання
весна і рибка реагує на приманки не по-літньому, не хапає так, щоб прямо вона хватала просто, просто супер-пупер. На жаль, на жаль. Тому треба, як це часто кажуть, підбирати ключик, чим ми зараз і займемось. От. Приманка сьогодні в мене, бачите, який черв'ячок з таким хвістиком. Це класна штука, як для активних проводок, тобто класичного джигу, так і для таких черв'ячних шкрябанів по дну. От. Грузик в діаметрі такий самий, як силіконка. О, зачіпка трохи грубовата, але вже прив'язав, тому буду ловити з такою. Так, обережно, бо вода вночі була тут дуже високо і можна пірнути. Володя, скажи, вже встиг. Володя вже, да, там десь в плавні пішов. А ну, о, ну трійка, до речі, нормально летить. Для цієї водойми дистанції вистачає. О, і пауза вже в нас з'явилась. Бачите, як в таких мікрушних рибалках дуже важливо гратися з вагою. Тому що 1 грам – це вже перевіз або, або недовіз. Перевантаження? Перевантаження або недовантаження. Будуть потім, блядь, цькувати. Ну нам же ж писали вже, до речі, що мені треба повчитись української мови у Володі. О. Просто хто не знає, друзі, звідки я родом, там взагалі люди не те, що не розмовляють. А мало хто знає нашу солов'їну. Тому практики в мене було небагато, але я намагаюсь. О, причому влупило на падінні. Я думаю, що це може навіть жерех. Так і є. Закинув воно тирин, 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 тирин. І натиринькало. Натиринькало такого жерешного на 3 грами. Бачите, повільно почало падати, і воно втовще цей пацан вхопив. І вхопив, як треба, сів. О. Весняний в жерех на 3 грама на фіолетову приманку. Прикольно. Знову мандруємо, знову переходимо, як завжди. Багато ходимо, друзі. Останній раз, коли ми з Вовчиком уїжджали і кіно не вийшло, ми за день натопали 9,5 кілометрів в вейдерсах. Спіймали там щось, 2 окуня і судачка, і більш нічого. Навіть на отвідний повідець я ловив, от, заробив 2 клюваки і ніфіга. Така вона трошки важка, але дуже прикольно ловля в тому плані, що не знаєш, чого очікувати, тому що
Там може бути щука, там судак, там жерех, тут он, плітка влетіла. От. Але завжди є якась, звісно, прив'язка до рельєфу. Це тверде дно, якісь каміння, ракушки, бо зараз окунь харчується рачками, які живуть на ракушках. Тому прив'язка до таких всяких структур. Ну що, ми знову кудись прийшли. Овчик вже кидає. Зараз і я буду. Сход, друзі. Знову сход. Щось не так з цією рибою сьогодні. Був окунчик, я так думаю. І гарно так клюнув і віджер шматочок хвістика. А ну, провірю, грає чи ні. Грає. Ну, спробуємо з надгризаним хвістиком. Так, зміню обгризаний хвостик на нову рибку. І, до речі, хотів показати ще колись на зарі бренду Fish & Drugs. Бачите, хто на фотці? Бачите? Саме ця людина приймала участь в розробці цього черв'яка. От. Розробила. А ось в кадрі, до речі, і ця людина. Бачите, щось хоче спіймати сьогодні, певно, що. Да. І хоче спати. Спати хоче, так. Да. Хоче спати і спіймати. Таке можливо? Можливо. Ось, друзі, може, була в кадрі клювак, або так гарно тяпнув. І знову насів, як ви бачите. Щось пороблено. Пороблено з рибою. Дуже вона... А, я знаю, що це було. Зараз ви побачите. Це була щука, друзі. І вона з'їла мій монтаж. Ось така фігня. Щучка була, Вовчик. Зрізала, да, з клюваки, так тяпнула. Тяпнула гарно. І гарно зрізала вольфрам. З'їла. От. На 3 грами важче. На 3 грами важче стала щучка, да. Зараз ми переналаштуємо снасті. Так, наче вийшло гарно. GoPro не знімає відео, тому мануальний режим. О, Вовчик, нарешті. Нарешті він. І дивись, який. Але на таку супер-мега повільну шкрябалку просто капець. Змінив я приманку, друзі, поставив віброхвостика 2,5 дюйми, 7 грамів для того, щоб контрольовано шкрябати. І ось він, нарешті, той, за ким ми сьогодні планували їхати. І вже такий пузатенький. Тобто вже окунь наїдається, набивається ікрою. От. І в чому сенс того, що я поставив 7 грамів? Тому що коли 3 грами, шкрябати так, ну, не виходить нормального контролю. Просто плавно протягувати по дну. А коли є така надмірна вага,
тоді воно все виходить супер. От. Ну і ще й поставив двійник, тому що ну, просто сьогодні якийсь аут зі сходами, риба не сідає, відгризає хвостика. Коротше, так, не дуже вона... О, придавив. Не дуже активно вона хоче брати приманки. Тобто із активних клювак сьогодні це був жерех і щука, яка зрізала. Все інше підсідало і одразу сходило. Тому супер-мега-паузи такі 3-5 секунд на дні. І трошки перевантаження. Тобто оптимальна вага тут ловити 3-4 грами, а я в два рази майже збільшив вагу. Бачите, я просто навіть не кручу катушку, а просто як гірляндою покачую. І при цьому важливий момент, що ваш монтаж має бути постійно на дні, не відриватися. Це просто, друзі, пороблено сьогодні. Дивіться, зараз була клювака. Я відчуваю, що це оконь на шкрябалку на 7 грамів, те, що я й казав на перевантаженні. І дав йому так зробити кінчиком. Раз, два, три. І все одно він, гадюка, не сів чомусь. Фух. Така важка риболовля сьогодні. Немає такої весняної суперроздачі, коли оконь хапає нормально, коли його багато. От, він супер-мега пасивний сьогодні. Тому так дуже важко спіймати рибу на гачок. Ну, до речі, була пачка повна, залишилось дві рибки, все поз'їдало. Що йому не так, паскуднику, не знаю. Ще трошки рано. Ближче там до квітня він має нормально розклюватись. Поки що активно він не годується. Бачите, на тонкий двійник. Я вже двійник поставив, тому що сходи, і він все одно мене обдурив. Все одно він мене дурить. Тут на куті таке пятно ракушки вовчик знайшов. На ній він і стоїть. Негідник. Бачите, яка проводка. Просто трошки підграю кінчиком, все, більше нічого не роблю. Протяжками по дну. Це, до речі, того разу, коли ми їздили з Вовою, в нього була хінеза, а в мене
аргентові. Аргенто більш така міцна і жорстка палка. Ну, вона взагалі не для окуня на мікруху. Я просто реєстрував клюваки і за рахунок жорсткого вудлища не міг подати на покльовки окуню приманку. Тому і нічого не спіймав. Тобто в мене за день там було 5 клювань вовою, приблизно так само. От. Але він спіймав окунів, а я ні. Саме за рахунок м'якості кінчика вудлища, тому не просто так окуня треба ловити на такі мікроджигові снасті. Я, до речі, сьогодні використовую фінезу UX до 15 грамів, 2,5 котуха і 0,4 шнур у японській класифікації. Ну, ви знаєте, я практично завжди ловлю на шнури дуїль. Так, щось намучав, друзі. Нарешті. Зменшив вагу і шкрябою під берегом. Поставив 5 грам джихріг. І ось такий окунець. Я думав, що спочатку якась гілочка причепилася, але це окунець. Полосатий розбійник. Може зараз ще знову поставлю 3 грамчика і спробую поколупати. Якось дивно, вранці окунь був неактивний взагалі. Жерех там щось трошки погуляв і все. А окунь на вечір починає щось підзьобувати. Вовчик тільки що там 2 зловив, в мене 2 клюваки було. Поки все не очевидь, тому що статистика дуже така ніяка, я би сказав, при такій кількості риби, яку ми сьогодні зловили. Це нічого. Так. Просто з закиду сіла риба. Тільки впала на дно і сидить. Комусь попав на голову. Цікаво кому. Ох ти, ніфіга собі! Вау! Оце рибась. Оце рівень. Вовчик, ти бачив, яка плітка? О, хижа плітка. Така, ну, грамів 350. Супер. О. З клювакою бабахнула. Дімон, таке питання. Ти, я бачиш, думав, пінявка. Я думав, що ти конус поставив. Конус? Чортика? Тобто на конус зловив. Да. Конус чи грушку? Прикол. Ось бачите, друзі, в чому прикол мікрухи. Можна спіймати будь-яку рибу. І, до речі, спіймати в рот. По-чесному. І зараз навесні біла риба трошки хижою становиться, тому що вона заходить на нерест у всілякі протоки і активно харчується. Просто рай для фідеристів. До речі, дуже багато білої стоїть. Це вже третя біла риба, яку я сьогодні спіймав. Перед цим була ще одна плітка і уклейка була. От вона сюди і зайшла. Тут би сісти на поплівець. Або на пікер якийсь так
з кормушкою легкою, там грамів 15. Можна підловити білої риби. А всі їдуть на Десну, там пишуть зараз в Фейсбуці активно, що плотва вже пішла, норму взяв. От такі от справи. О, вимучав. Вимучав, при тому, що була клювака, потім зробив ще пару підривчиків. І на зупинці риба добрала. Риба непогана. Хто це в нас? Це в нас містер судак, схоже. Нарешті, нарешті. І, до речі, дуже гарний судачево, дивіться. У мене просто там 0,18 флюрик. Зараз ми його беремо. Чекай, чекай, друже. Блін, він такий ікряний, що просто труба. Дивіться, яка гарна рибка. Пузата. Ух. Просто супер. Швидко робимо фото і відпускаємо. Ну такий. Це вже під 60 сантиметрів. Просто бомба, самочка. І, до речі, дивіться, в шахті 2,5 дюйми, ну не в шахті, а на губі, неправильно сказав, 2,5 дюйми, Ганста Твіст, якщо я не помиляюсь в назві, від Fishing Drugs, і 5 грамів голівка, і флюрик 0,18. От така рибаська. Зараз ми її звільнимо і відпустимо. Така риба має жити. Він зайшов сюди, щоб розмножуватись. Ну що ж, друзі, весняна мамка ікряна має жити. Це без заперечень, просто. Просто без заперечень. Дуже гарна рибка. Ну що, ти підеш? О! Торпедос. Є, нарешті, вовчик, домучали. То з набережної приплила. З набережної, да, ти що не доловили. Кажуть, там що не клює, до речі. Ну, напишіть в коментарях, в кого які результати по набережній. Бо ми там з Вовчиком вже 2 тижні не були. До речі, цікаво, чи є риба, чи ні. Ну, от поки я бігав там в машину за іншим павербанком, бо один вже на холоді сів, Вовчик вже спіймав окуня і вже тягне. Зійшов. Ну, що можна констатувати, друзі, що є вечірній вихід риби. Ось, до речі, приманочка моя, бачите, пережила нормально судака. Окуні її гризли сьогодні цілий день. Я не спеціально, це вітер. Не спеціально кинув сюди, де покльовки дві були. А я не бачив, де в тебе покльовки були. Що ти фантазуєш там? Ну що ж, друзі, наприкінці цієї риболовлі, хоча я хотів показати це на початку, але ми приїхали ще затемно. В попередньому відео ми з вами розбирались з видами екіпіровки, а сьогодні я хочу показати вам на практиці, як я сьогодні вдягся і як це швидко робиться. Саме в моєму випадку. У мене є коврик для перевдягання. Килимок. Килимок, да, підказує Володя, який на підтримці оператором. Я... Температура сьогодні десь плюс 5. Знімаю дощовик. Кидаю його в машину. Знімаю дощові штані мембранні. А під низом у мене спортивний плісовий такий
костюмчик, в якому я приїхав. А, ну і ще кросівки в мене були. От вони. Фірмові Adidas. Ну, сьогодні так, да, на жаль. Adidas. От, і що я вдягав під низ? Це піддьова на 150-му утеплювачі. Тут в мене ліска і термобілизна. Все. От, тобто, три шари в мене сьогодні. І четвертий шар в мене був, це дощовик. От така в мене була сьогодні екіпа, в якій я при температурі плюс 5 доволі комфортно відчував. Ось, що я й хотів вам, друзі, показати. День риболовний завершено. Що ж, друзі, прикольно відловились, не дарма повпирались до кінця. Вовчик підловився окунями, я підловився гарним судачком. Не знаю, що повпливало на вихід риби. Скоріш за все, це підйом рівня води. Вона так досить суттєво, там, ну, пів метра, може більше піднялась. Ну і проклюнула рибка. Приманка, яка зробила мій риболовний день, це Fishing Drags Longer Snake. А Вовчик ловив на Fishup Fleet 3 дюйми. 3 дюйми? 3. 3. От, друзі, отакі справи. На цьому в мене все. З вами був Дмитро Галаш, Вовчик Воротняк. До нових зустрічей на воді або на Ютубі.